Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І зараз ми говоримо про таке. Сезон грибів на Дніпропетровщині розпочався. Тож поговоримо про правила вживання, профілактику і тенденцію з отруєнь сьогодні з головною спеціалісткою головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малашева. Сьогодні в наших гостях. Вітаю вас. Вітаю вас. Ну що, розкажіть, будь ласка, про взагалі почнемо, мабуть, з симптомів отруєння від грибів. Тут хочу зазначити, що перші симптоми отруєння грибами можуть з'явитися як через півгодини після споживання грибів, так і через декілька днів навіть. Симптоми отруєння грибами, вони такі схожі до інших харчових отруєнь, до гострих кишкових інфекцій, тому вони проявляються, отруєння грибами може проявлятися такими симптомами, як нудота, блювота, підвищення температури. Рідкі випорожнення, також можуть бути судоми, запаморочення, слабкість, тобто такі симптоми. Також це можуть бути задуха, зниження пульсу, може спостерігатися, скажімо так, відтік крові від кінцівок, тому вони можуть бути холодні руки, ноги, таке інше. Тобто все залежить від тяжкості отруєння, від типу гриба, який споживали, і від, власне, самого стану організму людини. Якщо буде висока гарячка, може бути навіть якісь галюцинації? Так, так. Нерідко проявляються такі отруєння галюцинаціями і маренням. Скажіть, будь ласка, чи відома взагалі от статистика отруєнь? Ми розуміємо, що сезон тільки розпочався. Можливо, щось відомо там за минулі роки, взагалі тенденції? Хочу зазначити, що за поточний рік по Україні зареєстровано вже 12 осередків отруєння дикорослими саме грибами, у результаті чого постраждало 19 людей і з них одна дитина. На щастя, летальних випадків не було зареєстровано, але хочу сказати, що у минулому році, у 2021 році, по Україні було зареєстровано 126 осередків отруєння грибами і у результаті чого постраждало 189 людей. З них 32 дитини. При цьому, що у результаті отруєнь померли 21 доросла людина і 5 дітей. Якщо брати статистику по Дніпропетровській області, на щастя, знову ж таки, в поточному році по Дніпропетровській області поки що не зареєстровано випадків отруєння грибами, але в минулому році було зареєстровано 4 випадки, постраждало 4 осіб. У тому числі одна дитина. Дитина померла, на жаль. Взагалі, по Дніпропетровській області, якщо брати статистику за останні 5 років, то дуже випадки харчових отруєнь саме дикорослими грибами, вони дуже розповсюджені. І за 5 останніх років таких випадків зареєстровано по Дніпропетровській області аж 50, в результаті чого постраждало 69 осіб. І 9 осіб в тому числі померли. Знову ж таки, серед цієї цифри 13 дітей є постраждалих за 5 років і 4 дітей померли. Тобто така невтішна статистика, але правильно ви говорите те, що у нас сезон, осінній сезон, грибний сезон тільки розпочато. І беручи до уваги погодні умови, рясні дощі, а ми знаємо, що після таких погодних умов, як правило, з'являється урожай і розпочинається тихе полювання на дикорослі гриби. Тому сьогодні ми хочемо вкотре наголосити, попередити населення про небезпеку вживання дикорослих грибів. Ви говорили, що так, статистика, там, наприклад, 126 випадків, але постраждало 189 людей. Я так розумію, що кожен випадок – це не просто одна людина вживає гриби, а це часто там родина або група людей, і всі, от, так би мовити, масово мають отруєння. Так, ми за один випадок можна вважати, наприклад, якщо гриби вживала одна сім'я, так, там декілька осіб, і у результаті цього одного випадку, наприклад, постраждало 4 чи 5 осіб однієї родини. Це один такий сімейний осередок, і він вважається одним випадком. Так. Тож, де не можна купувати гриби? Ще раз наголошую, що ні в якому випадку не можна купувати гриби в місцях несанкціонованої торгівлі. Не можна купувати гриби на стихійних ринках, з рук, на автошляхах. Поблизу автошляхів так часто ми бачимо, проїжджаючи, що є така торгівля несанкціонована.
Купуйте гриби лише штучно вирощені, наприклад, такі як гливи, печериці, на стаціонарних ринках, стаціонарних торгівельних мережах, в магазинах, де ви можете знайти виробниче маркування таких грибів, скажімо так, інформацію отримати щодо походження цих грибів, умов зберігання, термінів зберігання. Тобто це повинна бути стаціонарна торгівельна мережа, де ви можете придбати штучно вирощені гриби. І, звичайно, що утримуйтесь від споживання дикорослих грибів, купуючи їх з рук. І, або, якщо ви отримали такі гриби, невідомо звідки, ви не знаєте їх походження. Тепер давайте роз'яснимо, де не можна купувати, де не можна збирати гриби. Якщо ви вже зібралися на таке тихе полювання, збирати гриби, то необхідно зауважити таку інформацію, що гриби не можна збирати на радіаційно забруднених територіях, поблизу автошляхів. Не можна збирати гриби в надто посушливу погоду, тому що гриб, втрачаючи вологу, він починає з ґрунту накопичувати в собі важкі метали. І знову ж таки наголошую, коли є така промислова зона, так не можна там збирати гриби, тому що навіть їстівний гриб в такому випадку може стати отруйним, накопичуючи знову ж таки важкі метали, які там є на цих територіях. Що стосується збирання взагалі, то ви повинні перші ж іти так до лісу, збирати до лісосмуги, збирати гриби. Ви повинні бути впевнені на 100%, що ви можете розрізнити їстівний гриб від отруйного. Зауважу, що не можна збирати занадто старих грибів або таких перезрілих, скажімо так, або занадто молодих, коли не дуже в них виражені морфологічні ознаки, і ви можете його сплутати з отруйним грибом. Ти заговорила за ознаки, а чи існують взагалі якісь методи перевірки безпечності, тобто отруйності грибів? Зауважу, що методи перевірки отруйності грибів, вони, ті, що є в домашніх умовах, вони дуже помилкові. Ніколи не визначайте таким чином стан отруйності гриба. Я от чула, що є такі методи, як перевірка грибів там цибулиною, скажімо так, під час варіння, зміна кольору цибулі чи зміна кольору срібної ложки, але це все помилкові методи. Адже ті ферменти і ті амінокислоти, які містяться в грибах, вони можуть змінювати як кольор цибулини, так і кольор срібної ложки. І ці ферменти містяться як у їстівному грибі, так і у отруйному. Тому ці методи є помилковими. А чи є власне методи або ж правила якісь загальні, як готувати гриби? Так, якщо ви вже назбирали грибів, якщо ви впевнені, що вони придатні для споживання, що вони їстівні, по-перше, коли ви прийшли додому, необхідно ще раз оглянути ці гриби, впевнитись в тому, що дійсно ці гриби можна споживати, що вони є їстівними. Але якщо навіть ви помилково поклали до свого кошика отруйного гриба, то вже всі інші гриби в такому кошику також можуть бути вже надалі отруйні. Коли ви вже перебрали гриби, то, звісно, перед основним приготуванням необхідно їх проварити. До варіння можна замочити в холодній воді, аби хоч трохи, хоч якщо є якісь накопичення важких металів, вода їх змогла витягнути на декілька годин буквально. Потім ви повинні проварити ці гриби декілька разів у підсоленій воді по півгодини, наприклад, тричі по півгодини, змінюючи кожного разу воду. І ні в якому випадку цей бульйон з грибів не можна використовувати для приготування інших страв. Потім вже після цього варіння ви зливаєте бульйон і можете їх або тушкувати, або смажити вже далі належним чином, скажімо так, піддавати їх термічній обробці. Якщо ви у вас є залишки так грибних страв, то зберігати їх можна лише в такому посуді, який не окислюється, бажано в емальованому посуді або порцеляновому посуді, і в холоді, звісно, в холодильнику не більше ніж одна доба. А кому можна вживати гриби, а кому не рекомендовано?
Тут хочу зазначити, що взагалі таке часте споживання грибів, воно і для здорової людини може бути шкідливим. Тому що часте споживання грибів може викликати захворювання шлунково-кишкового тракту. В грибах є хітин, який не повністю перетравлюється організмом людини, і це може викликати гастрит, що може перейти в хронічну форму і надалі так, або до більш серйозних проблем призвести. Не можна вживати гриби дітям. Тобто гриби, взагалі будь-які гриби, чи дикорослі, чи то штучно вирощені, це не їжа для дітей. Тобто не можна споживати дітям, особливо малолітнім. І також не можна споживати гриби літнім людям і людям, знову ж таки, які мають хронічні проблеми шлунково-кишкового тракту. Ну і, звісно, вагітним і жінкам, які годують груддю. Скажіть, будь ласка, от багато хто полюбляє консервувати гриби. Чи є якісь рекомендації з приводу такого способу вживання? Взагалі дикорослі гриби не рекомендую консервувати, тому що гриб – це такий продукт, який неможливо на 100% відмити від мікрочастинок ґрунту. Крім того, що сам по собі гриб може викликати отруєння, якщо він потрапляє до закритого середовища, в таких анаеробних умовах за відсутності кисню в закритій банці чи бляшанці може виникнути ботулізм. Тобто таке дуже тяжке токсикоінфекційне захворювання, як ботулізм, може закінчитись летально. А саме через гриби або через іншу консервацію, якщо ці гриби не надто вимиті, не надто піддавались термічній обробці, то збутник в таких умовах в закритому середовищі може розмножуватися і от може виникнути ще й таке захворювання, таке харчове отруєння. Пані Маргарита, попри те, що Держпродспоживслужба не один раз кожного сезону повторює правила профілактики, рекомендації, так дає інформацію про те, що не можна збирати, треба бути обережнішими з грибами, все одно випадки отруєння ми кожного сезону маємо. І в такому разі, якщо все ж таки факт є, які дії Держпродспоживслужби? Якщо ми отримуємо екстрене повідомлення щодо отруєння грибами, звісно, проводиться і підрозслідування, тоді вже додаються лабораторні дослідження, інформація щодо даного отруєння проводиться також, скажімо так, і підрозслідування проводиться в рамках того осередку, де це відбулося, і також уже за допомогою тої інформації, яку нам надає лікувальний заклад. Звісно, якщо людина звернулася до такого лікувального закладу, вже потім призначаються лабораторні дослідження і встановлюється причина такого отруєння. І наостанок, якщо людина все ж відчуває симптоми отруєння, які дії, що треба робити відразу, як діяти? По-перше, при будь-яких симптомах отруєння, харчового отруєння, гострої кишкової інфекції, якщо ви відчуваєте будь-які подібні симптоми, ви повинні негайно звернутися до лікувального закладу чи викликати швидку. Ні в якому випадку не перечікуйте вдома. Не сподівайтесь на те, що шляхом самолікування чи очікування вдома це все може минути, адже втрата того золотого часу може вам нашкодити і все це може закінчитись навіть летальним випадком. Тому при появі будь-яких симптомів необхідно одразу ж звернутися до лікувального закладу. І акцентувати увагу лікарів і медичному працівнику на тому, що ви споживали саме гриби. І якщо у вас залишилися залишки грибних страв чи тих грибів, яких ви збирали, обов'язково їх надайте для того, аби можна було провести лабораторне дослідження і призначити адекватне лікування, своєчасне адекватне лікування. Але ще раз наголошую на тому, що Держпродспоживслужба, власне, наголошує на тому, що не можна споживати дикорослих грибів. Бережіть себе і своїх близьких, не наражайте себе на небезпеку. Я дякую вам за інформацію. І справді додам від себе, що наше здоров'я у наших руках. Звісно, тихе полювання – це хобі багатьох людей. І особливо зараз, коли почався сезон грибів, дуже хочеться в ліс. Однак, ну можна ж їх позбирати, а не вживати, справді. Я розумію, що шкода, але ж все ж треба стримуватися, адже життя у нас всіх одне. Нам ще треба росіян перемагати.
Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Маргарита Малишева, головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Говорили про сезон грибів на Дніпропетровщині, проговорили профілактику, власне, правила вживання, правила збирання. Тобто всю інформацію потрібно для вас ви отримали. Ну а зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».